Тобто люди з розбитими окнами, з дырявими крышами були. Ну, все такі городські здания. Тобто, а там в городі розрушені садики, школи. І приїхали сюди встановлювати жильё. Тут на цьому місці була моя школа, там, де ми навчались. І от зараз міняють металочерепицю. Життя було перспективне до війни. Дочка навчається в музичній школі. Але так склалося, що все зупинилось одним часом, це 24 лютого. Тому що наше помешкання знаходиться в центрі Бородянки, а тут були самі запеклі бої. Все прострелено і кулями, і осколками. Ну, коли я там по новинам чую якісь сумні новини, то я граю собі на фортепіано, і вона мене заспокоює. Умничка. Втомилась? Так. Сьогодні плануємо доділати повністю один дом, завтра буде наступний. Так побили, що текла хата страшне. Вітер у хаті гуляє. Всі вікна були вибиті. Перекрили мені. Я оце як починає стріляти, так я заходжу в погреб. Холодно, але терпіла. Вкутувалась. Боялась, звісно, боялась. Дуже боялась. Те оттуда, а те оттуда, те оттуда, а те оттуда. Як почали трошити, до спореба не можна було вилізти. Місяць у погребі сиділа. Ні, не хотіла, просто не хотіла кидати і все. Тут у мене похоронена і мама, і тато, син. І син. Так що я вже нікуди не поїду. Тут моє вже місце. Ну, важливо не останавливатися, продовжувати працювати. Нужно і жилье восстанавливати людям. Тому що скільки б людей залишилось без собственного жилья. Я забула за яйця, що салат треба чуть-чуть. У мене велика родина. Я маю трьох доньок. Зараз, скажу, буде маленький, так що життя налагодить, слава Богу. Все буде добре. Тому що це внук.
Я не представляю, який це був, який масштабний танк, щоб повністю. Ось, ну, вона відділяється від іншої. Повністю. Нам зроблять. Ну, нам зроблять це все. Доволі ми раді, ми їм дякували. Хлопці молодці. Все буде добре. Її відбудовують. Я надіюсь, що скоро її відбудують. Та я піду до школи. Ну, тут треба не чувствувати, а просто бачити глаза людей, які раді, що їм встановлюють житло.